Hi, my name is Steven and I'm working as an airline captain in Belgium. But currently, I'm also helping a country that is fighting for its survival and its citizens. It's Ukraine. Бельгійський пілот Стів закохався в Україну двічі. Спочатку його серце підкорила українка Юлія з Дніпра. Тепер вони подружжя. А потім Стіва вразила незламність українців, і вони з Юлею уже рік невтомно допомагають Україні. Живучи у Бельгії, вони почали підтримувати Україну з перших днів повномасштабної війни. Чоловік став амбасадором фонду «Help Ukrainian Hospitals», організовував благодійні виставки бельгійських художників і спортивні заходи. Навіть влаштував збір коштів на допомогу українцям у школі, де навчається їхня донька. And of course, my personal connection gives me even more motivation to help. Стів привіз до України карети швидкої та організував тисячі гарячих обідів для лікарів. Забезпечив наші шпиталі апаратами вакуумної терапії та портативними УЗД. Стівен продовжує збирати донати, аби ще більше допомогти Україні. А надалі хоче підтримати реабілітацію захисників та їхніх родин. А також забезпечити для українських лікарів навчання в найкращих медиків світу. Thank you very much. And slava Україні.